Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Евангелія від Марка. Слава тобі, Господи. Того часу прийшли Ісусова мати і його брати, і стоячи на дворі, послали до нього, щоби покликати його, а довкола нього сидів натовп. І переказали йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе». А він у відповіді їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на них, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мій брат і сестра і мати». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Хто ж найближчий для Ісуса на землі був? Марія, мати його. Вона від самого початку, ще з Назарету, коли прийшов до неї ангел, щоби благовістити, щоби сказати її слова від Бога, сказав їй, що вона буде матір'ю Ісуса. Вона так близько, як ніхто інший. Вона носила його під своїм серцем. Вона була всюди з ними, з ним, де він був. І описує нам про це евангелиста святий Лука. Там в Назареті, коли прийшов ангел, вона сказала йому: «Ось я, Господня слуга, нехай зі мною станеться по твоєму слові». І ангел відійшов від неї. Сьогодні ми роздумуємо над Евангелієм сьогоднішнього дня, який описав нам святий Марко Евангелиста. Прийшла, як завжди, мати, прийшли до нього люди, натовпи людей, щоби слухати його. Бо він має за завдання проголошувати Евангеліє для всіх людей, яке йому поставив Бог Отець. І прийшли до Ісуса, описує нам святий Марк Євангеліста, Марія, мати і брати його, її сестри, які чекали на Ісуса, бо не могли прийти для того, що був такий великий натовп людей. Ісус любить свою маму. Вона є з ним, він не відкидає її. Можна, коли ми читаємо, подумати, що Ісус якось хоче відкинути свою маму. І оці слова, які сьогодні описує святий Марко Євангеліста, каже Ісус до цих: «Ось моя мати і мої брати, адже хто виконує Божу волю, той мій брат і сестра і мати». Найкраще Марія, мати і наша мати, вона розуміє Ісуса. Вона до кінця йому вірна, вона є завжди з ним. Навіть
коли учні розбіглися, коли Ісус був повішений на хресті, вона одна з Йоанном, вона стоїть біля хреста, вона співстраждає з ним, вона переживає. Для чого? Бо вона його є мамою, яка його любить. І кожен з нас нехай в своєму житті, а також сьогодні, з цього Евангелія, який нам писав святий Марко Євангелиста, роздумує над цими словами. Нехай кожен з нас слухає, вслуховується у волю Божу, так як Ісус сьогодні нам каже. І поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мій брат, сестра і мати». Нехай кожен з нас виконує волю Божу. Нехай кожен з нас, віруючий в Ісуса Христа, буде для нас братом, сестрою і матір'ю.